Зміцнення аварійної будівлі гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки розпочали 29 жовтня. Принаймні так повідомив Олександр Шикуленко, голова надзвичайної комісії з питань техногенної та екологічної безпеки Дніпровської міської ради. Також спеціалісти Придніпровської державної академії будівництва та архітектури надали висновки експертизи, де вказали, що причиною просідання будівлі стало потрапляння поверхневих вод під фундамент. Роботи триватимуть 7-10 днів, після чого обіцяють відновити рух транспорту біля гуртожитку. Нагадаю, 6 жовтня під час сильної зливи біля будівлі гуртожитку гірничого факультету на проспекті Дмитра Яворницького, 17, утворилося провалля. Усіх мешканців негайно евакуювали.